Як зробити градієнт по формі? Ловіть урок. Поїхали. Після того, як перший шар заливки повністю просох, ми можемо наносити другий шар. Розподіляємо цей шар уже по формі. Плануючи площу градієнту. І після того, як це зроблено, додаємо води на пензлик, багато води на пензлик. І робимо ще один крок. Тепер повністю змиваємо пензлик. Трошки підсушуємо його. І ще один крок. Третій шар. Найвідповідальніший. Плануємо кількість. Додаємо трошки води. І трошечки обсушуйте пензлик. Ще води. Обсушіть пензлик трошки. А тепер повністю змийте пензлик. Трохи обсушіть. Для того, щоб пом'якшити градієнт.